Повертаємось до нашого прямого ефіру у програмі «Вечір». У нас з'явилася вже наступна прекрасна гостя. Будемо говорити, як взагалі можна відмовитись від шкідливих фастфудів та почати здорово або здорово, то чудово, так, харчуватися. Про це нам розкаже власниця крамнички «Здорова їжа та більше». Та більше, тут цікаво. Марина Попелло, вітаємо вас. Добрий вечір, пані. Отже, здорова їжа, ми зрозуміли. Крамничка має назву таку «Більше». Що значить «більше»? Більше значить, що здоров'я на самій їжі не закінчиться. Тобто, та на... ладно, ну що, правда? Я думав, що тільки в харчуванні все діло. Ні, на жаль, ні. На нас впливає все, що нас оточує. Тобто, особливо ще всі ці... засоби, які наносить на своє тіло. Тобто, у нас в магазині ще представлена побутова хімія, яка не токсична, екологічна, і косметика. Так, але давайте по черзі. Натуральна косметика, тобто, так? Натуральна косметика, так, з натуральної сировини вона виготовлена, і там можна купити якийсь пральний порошок безсульфатний, наприклад, так? Так, у нас є продукція, яка натуральна, також є навіть яка сертифікована органічна продукція, тобто яка перевірена організаціями і гарантується, що вона дійсно екологічна і не шкідлива для людини. Так, про хімію і косметику давайте трошки пізніше. Я спершу те, в чому, власне, трохи краще розбираюся. Давайте про здорову їжу. Працює стереотип. Найперше, що здорова їжа, вона не надто сильно і смачна. Наприклад, чи може бути без цукру їжа достатньо такою самою смачною, як і з цукром? Так, звичайно, може бути. Все залежить їжа від майстерності приготування. Тобто, звичайно, якщо в їжі є підсилюючі смаку, то натуральна органічна їжа на фоні цієї їжі буде, так скажемо, смак буде не яскравий. Але якщо майстерно приготована їжа з якісних продуктів, то вона буде дуже смачна. І особливо у нас є такі продукти, які, як на мене, смачніші за цукор, наприклад, фініки, фініковий сироп, сироп агави, кленовий сироп. Набагато краща альтернатива. Сироп агави у мене асоціюється тільки з текілою. Пані Марино, що до вас? Ви харчуєте стільки здорової їжі, наскільки я розумію? Так, я приділяю дуже велику увагу, що я їм сама, також моя сім'я. І... Давно ви перейшли на цей режим? Я перейшла на цей режим вже досить... Це не був такий різкий перехід, в один день я проснулася і вирішила, от буду їсти здорову їжу. Це був перехід поступовий і свідомий. І він в основному почався з народження моїх дітей. Коли, я думаю, не лише я одна така, кожна мама думає, що буде їсти її дитина. І я почала детально досліджувати цю інформацію і міняти раціон нашої сім'ї. Як домашні, так би мовити, до цього поставилися? Дякуючи їм, дякую їм велике, тому що вони віднеслися з розумінням і підтримкою. Тобто вони також поступово перейшли на більш здорові продукти. От в той момент, коли ви вирішили поступово разом з родиною переходити, чи достатньо було взагалі в нашому місті у цієї їжі здорового харчування? Мабуть, що ні, адже якщо ви вирішили відкрити свою власну крамницю. Ну, дивіться, як на мене, здорова їжа – це в першу чергу навіть потрібно просто відмовитися уже від шкідливої їжі. Тобто, наприклад? Наприклад, всі їжі, в яких є шкідливі добавки. Консерванти, барвники, ароматизатори, підсилюючі смаку. Тобто ці печиво, яке зберігається півроку, рік, це всі солодкі води, це все, на жаль, ковбасні вироби. Тобто таких продуктів досить багато. Я завжди, коли вибираю продукти, то я завжди читаю зверхньої сторони склад і думаю, чи це достатньо хороший продукт, чи недостатньо. І там починається є і купа цифр. Так, одна за іншим. Якщо людина, в принципі, ласунка, вона звикла їсти там цукерки, тістечка і таке інше. Mm-hmm. Так? Тобто вона переходить на здорове харчування. У вас є, значить, такі батончики, я там знаю, цукерки різні. Mm-hmm. Немає там цукру, є фруктоза.
Так. Вони на основі фруктози все зроблені? Ні, не зовсім так. У нас є різна продукція. У нас є продукція, яка зроблена на фруктозі, є продукція, яка зроблена на стевії, є з містом меду, а також є продукція, яка зовсім без жодних підсолоджувачів. Тобто у нас широкий вибір продукції, і у нас продукція, яка підходить навіть людям, яких є цукровий діабет. Ні, то зрозуміло. Вони їдять, беруть ці батончики, які зроблені на фруктозі, їм це допустимо, наприклад. А без підсолоджувачів, як ви кажете, так, наскільки це можна їсти взагалі, наскільки це смачно? Скажімо так, щоб змінити ваші звички в харчуванні, потрібно зусилля. Тобто я не скажу, що це зовсім легко. Ви довгні для себе вирішите, для чого це вам. Чи хочете бути здоровими, красивими, тоді, якщо у вас є така ціль, то, звичайно, поступово ви до цього прийдете. А коли, наприклад, сьогодні їли цукерки, яких там з парниками, підсолоджувачами, ароматизаторами, то, звичайно, потрібний час, щоб ваші смакові рецептори змінили сприйняття їжі. Скільки у вас ще одне, можна я дівчинка? Добре, добре, звісно. Наприклад, я дуже люблю молочні продукти, там йогурти, молоко, те саме я додаю в каву. Я не можу пити каву без молока, наприклад. І якщо я переходжу на здорове харчування, тобто який замінник, рослинне молоко, я знаю, що є якесь, так? Але наскільки воно корисне? Це там кокосове молоко, наприклад, або мигдальне? Скажімо так. У мене немає освіти нутриціолога, дієтолога, тобто рекомендувати людям, от не їжте молокопродукти, а ось їжте, п'єте рисове молоко, я так не можу сказати. У нас просто є клієнти, яких їм просто не можна їсти, тому що в них алергія. От в них, в них немає вибору, їм потрібно піти це молоко. А для кожної, для себе... Непереносять лактозу, так? Є різні причини. Є непереносимість лактози, а є непереносимість казеїна, алергія на білок казеїна. Тепер те питання, яке я хотів перед цим поставити. Скільки оцей процес, називаємо його так, акліматизації, коли ви прийняли рішення і потім переходили, у вас взагалі тривав там місяць, тиждень, два, от, власне, поки ви перебудували свої ці смакові рецептори? Так, як я була досить добре замотивована, то взагалі мене це зайняло, можливо, навіть рік-два. Тобто я не можу сказати, що я, наприклад, відмовилася від якихось продуктів, я досить довгий час їх не їла. Потім, наприклад, через декілька місяців знову спробувала, і я вже розумію, що він вже мені цей продукт наскільки подобається, як раніше. Тобто вже я від нього відвикла. Тобто не можу сказати, що пройшов день, і я вже забула за цей продукт. Ні. Це було свідомий поступовий вибір. Тепер, власне, про ваших клієнтів. Тобто ми зачепили те, що це люди, у яких є певна алергія, наприклад. Розумію, що це люди, яких зараз доволі багато стоять, ті, хто поборники взагалі здорового харчування. Хто ще найчастіше до вас навідується? Насправді, у нас досить різноманітні покупці, і це всі люди, для яких важливо те, що вони їдять, і з різних причин. У когось почалися проблеми зі здоров'ям, хтось просто з маличку звик їсти якісні продукти, хтось, наприклад, слідить за трендами і вирішить спробувати якісь нові продукти. Хтось, у нас є люди, які, особлива категорія, там, вегетаріанці, вегани. Тобто, отак всіх об'єднати я не можу. У нас дуже багато ще мам з маленькими дітками, які шукають корисні солодощі, які будуть без цукру і нешкідливі для діток. Так доволі обширно, так ви перерахували. Дивіться, ну, так. Чоловіки, в принципі, звикли, я думаю, Діма за мною зараз погодиться. М'ясо. М'ясо, так. Любителі м'яса, там ковбаси, сосиски, напевно, всі ці інші аналог речі. Ковбаси. Аналог. Може бути якийсь? Так, аналоги ковбаси є, але, знову ж таки, вони часто не зовсім корисні. Тобто, щоб повторити цей смак, там додається часто, навіть ароматизатори. А щоб такі зовсім аналоги, як не по смаку, то це, звичайно, щоб ви хочете просто отримати білок, це будуть бобові і продукти з них тофу, хумус. Також це у нас є багато горіхів, зерна коноплі, чія. Тобто альтернатива та, щоб отримати білок. А щоб смак повторити, то, звичайно, є альтернативи.
ну, в нашому магазині не представлені, тому що не часто не зовсім корисні. Добре, давайте змоделюємо ситуацію так на секунду. Ти потім про косметику відіграєшся. Да. Я зараз поки я ще хоча б в темі. І найперше, коли я приходжу до вас в магазин, я можу проконсультуватися з приводу того чи іншого? Чи ви працюєте суто як магазин? Звісно, можете, тому що продавці розбираються продукції, але вони вам нав'язувати нічого не будуть. Лише коли ви їх запитаєте про цей продукт, вони вам розповідають. Ні, до мене мені не треба нав'язуватися, я сам нав'яжуся. От я прийшов, ну, грубо кажучи, до ваших покупців і кажу, що хочу бути в тренді, слідкувати за собою. З чого мені, так би мовити, розпочати? Якась певна консультація буде надана? Так, звичайно. От я б рекомендувала вам просто знайти альтернативу вашим шкідливим продуктам, які ви полюбляєте. І от далі, наприклад, я називаю продукт, да? І мені тут запропонують, як ми говорили про м'ясо, так? Так. Суто горіхами вийде замінити його? Суто горіхами більше всього ще ні. Потрібно різноманітна їжа, більш різноманітна, тому що саме в горіхах немає повного цього повного набору цих амінокислот, які, можливо, є в м'ясі. Зрозумів. Якщо людина... але є, наприклад, інші ще, крім горіхів, є бобові і є насіння коноплі, які зможуть замінити. От ми говорили з приводу насіння, там чи суперфуди, по-моєму, вони називаються, правильно? Так. О, бачив, не. Хоча в теорії. І таке інше. З приводу корисності їх можете щось розказати? З корисності... Чому вони сприяють? Що саме? Ну, наприклад, беремо льон. Льон – це взагалі суперфуд, тому що він, і, скажімо, досить доступний порівняно з іншим насінням. В нього велике вмісто омега-3. Всі знають, що у нас в організмі зараз більшості людей переважає омега-6, і всіх недостача є омега-3. І якраз льон – дуже хорошо джерело цієї омега-3, тому що взагалі омега-3 набирає запалення в організмі, корисна для шкіри, для роботи головного мозку. І, ну, тобто там дуже багато всяких властивостей, також льон – це хорошо. Його потрібно додавати як певне джерело до основної їжі, чи як його там заварюють, запарюють? Розкажіть трошки про це. Я зрозуміла ваше питання. Дивіться, взагалі в кожного продукту є наскільки багато способів приготування, наскільки просто у вас вистачає фантазії. І його додають салати, додають, з нього наробляють, примелюють його, з нього роблять кашки. Його додають в така популярна страва, як от смузі, просто з овощами і з зелені якоюсь. Це так несмачно. Насіння льону смачне. Смузі я маю на увазі. Смузі не знаю, тут вже окремо. Я з вами згодна, тому що це стереотип, тому що все залежить від майстерності приготування. У нас немає місця навіть в Чернігові, куди ми могли піти і спробувати, коли людина це професійно приготувала б. І за цього у вас от такий стереотип, що це не смачно. Так вам ще одна ідея для розвитку бізнесу далі. Переходить на здорове харчування з якоюсь певною метою. Наприклад, мета схуднути. Вона хоче там скинути зайві кілограми. Можна схуднути за рахунок от так, переходу повного на це. Бо зараз багато розмов я бачив навпаки хочеться. Да. Зараз про глютен ще можна переговорити. Я читав нещодавно, що якщо відмовитися від глютену, то навпаки будеш товстішати, ще більше є й такі дослідження. Це все стереотип і маніпуляція, я б сказала. Уже, наприклад, дійсно, про глютен вже є дуже багато досліджень. Якщо є які-небудь проблеми з здоров'ям, і коли ці проблеми вирішують зміною харчування, дієтою, то перші продукти, які прибирають, це прибирають глютен, це прибирають молокопродукти, прибирають цукор. І там вже є там великий список досліджень, які це доводить. І, тобто, але, скажімо так, навколо цієї інформації часто є багато маніпуляцій. Якщо у вас немає ніяких проблем з здоров'ям, то, будь ласка, їжте, насолоджуйтесь, не потрібно все це прибирати. Тобто не потрібно себе мучити. Якщо у вас є якась ціль, є проблеми з здоров'ям, хочете схуднути, то так, звичайно, зміна раціону вам цьому допоможе. Так, тепер від харчування перейдемо до ще отих двох блоків, про які ми говорили. Про косметику – ні, то ти будеш питати. Про побутову хімію. Тут нам не так давно розказували про те, що зараз є побутова хімія взагалі з бактеріями, яка потім доїдає там пил і так далі. І якого характеру… Ти таке взагалі знаходив? Я тобі виріжу вечірнього Чернігова шматочок, як нам розказали, з бактеріями, які потім доїдають. У нас були клінінгові компанії, про це говорили. Забула?
Пані Марина, ви погоджуєтеся? Чи є? Наскільки такої прогресивної, наскільки прогресивна інформація, ще не чула, але цікаво почути. Здається, нас... Тоді вам ми теж виріжемо фрагменти. Чим особливий такий пральний порошок, наприклад, ваш пральний порошок? Тому що чим особливий? Тим, що він не шкідливий для людини, не шкідливий для довкілля. Всі у нас пральні порошки, які у нас знаходяться в магазині, вони виготовлені на основі рослинної сировини. Тобто вони швидше розкладаються в природі, ніж порошки хімії, які зроблені з нафтопродуктів. І ви повинні, коли ви взагалі щось їсте або, наприклад, щось носите, ви повинні розуміти, що порошок, він стовідсотково, він з тканини не випирається, він все одно залишається, частина залишається в тканині. І коли ви носите, воно торкається тіла, і частина цього порошка все одно попадає в ваш організм. Тобто він ще, були також ці там дослідження, що це також шкідливо. З приводу порошку, коли, наприклад, я купую, я орієнтуюсь на те, бо цей пральний порошок був діючий. Який порошок? Будь-який пральний порошок, який я зараз купую, тобто не в вашому магазині, звичайний. Тобі головне, щоб відіпрало. Відіпрало, так. А з чого він зроблений, не принципово. Наскільки він працює, ваш порошок, наскільки він так ефективно працює, як інші? Скажімо так, з порошками, які знаходяться в звичайних магазинах, не можна порівняти. Але вони достатньо дієві, скажімо так. Якщо, наприклад, якщо поставили якусь пляму на одяг і одразу там практично одразу це кинули і поправили, то все буде добре. Якщо там ця пляма засохла, якщо я знаходжусь на роботі, пляма, вибачте, вже ні. Ні, якщо так, але хотіла сказати, що звичайно вони не такі дієві, як всім. Порошки, які знаходяться в супермаркеті. Не будемо називати, рекламувати їх. Так. Але ви повинні розуміти, що ви повинні вибрати компроміс. Тобто, коли ви берете порошок, який гарно відпирає речі, але ви за це платите тим, що, по-перше, цей порошок в результаті торкається вашого тіла, а по-друге, то, що він шкідливий для довкілля. Тобто, ніколи в житті не буває, що от все хорошо, це погано. Завжди є якийсь компроміс. І коли ви берете ці порошки, які і натуральні, то ви просто йдете на компроміс, що він відпирає достатньо добре і менш шкідливий. Цією побутовою хімією. Мабуть, звісно, вдома. Пральним порошком, який є в вашій крамниці. Користуєтеся особисто ви. Правильно? Так, я користуюсь. Абсолютно точно. Дивіться, яка білосніжна сорочка. Золото нова, ти не знаєш. Ні, вона не нова, вона випрана з пральним порошком, який є в крамниці. Так. Я взагалі починаю... Дивіться, якщо брати, наприклад, знову ж таки, побутова хімія, я там беру для кухні, наприклад, щось, я хочу для того, аби це там зняло мені якийсь там жир зайвий, та, або ще що-небудь, щоб плитка у мене блистіла, наприклад, на кухні. А якщо я буду користуватися вашими оцими речами, скільки мені потрібно разів там ходити з тряпочкою, щоб це витирати, аби працювати? Саме, є в мене підозра, зараз питаємо у Марини. Є засоби, які екологічні і дійсно дієві, тобто є. Це знову ж таки стереотип. Можливо, якісь ці перші засоби, які були, появилися на нашому ринку, які були недієві, але вже зараз, повірте, є. Які екологічні і дієві. Тепер у нас залишилося 2 хвилини до мого улюбленого – косметика. Отже, розпочинаємо я пішов, з косметики. Мабуть. Хоча, до речі, а є чоловіча косметика у вашому магазині? Є, але поки що у нас немає косметики, яка декоративна, але у нас лише є поки що доглядова косметика. Тобто це креми. Денний, нічний крем для обличчя, для рук, так? Так, є. От мені треба, наприклад, крем для обличчя з ліфтинг ефект. Є такі у вас? Консультація пішла на думку. Це окрема послуга. Знову ж таки, не косметолог. Я лише можу вам казати, от є у нас такі марки, отак вони себе позиціонують, можете, будь ласка, більш детально почитати. Тобто я б вам рекомендувала, звичайно, порадитися з вашим косметологом. І в нас є марки, які дійсно... Добре, чим погані ці креми, які продаються в звичайних торгівельних центрах у великих, і вони там популярні дуже, чим вони такі погані? Взагалі, ця косметика мас-маркету, так, вона, скажімо, якщо наша косметика, знову ж таки, які там терміни збирання там по 3 роки, 4-5, розумієте, що там є якийсь консервант. По 2 роки. По 2 роки.
Ну, не принципово. Це нормально, да. Термін передатності? Ну, взагалі потрібно дивитися склад і розбирати кожний компонент. Тобто, прямо та сказати, що ця косметика погана, а ця от у нас хороша, я не можу. Тобто, потрібно дивитися на конкретну косметику і досліджувати її склад. А якщо ви не маєте багато часу з тим, щоб сидіти і гуглити кожен компонент, мені здається, краще сходити в крамницю «Здорова їжа та більше» і там розібратися і вибрати те, що там, власне, можна розібрати. Правильно? Так, можна. Абсолютно точно. Ну, я так розумію, ще одне запитання. А з приводу декоративної косметики ви користуєтесь звичайною декоративною косметикою, яка продається всюди? А я взагалі, саме я намагаюся користуватись такою зовсім простою косметикою, наприклад, масло мигдалю для лиця. Тобто, взагалі, таку косметику, яку можна їсти. Їсти навіть? Тобто, я маю на увазі, що просто звичайними тими засобами, якими користувалися наші бабусі і мами. Тобто, максимально натуральною. Ну, а це масло може замінити тональний крем, наприклад? Якщо його носить на увазі? Я, скажімо так, знову ж, намагаюся використати косметику по мінімуму, просто їсти добру їжу і доглядати за собою, а мінімум косметики. Це воно такі... буде все рівно чудово виглядати. Так, що ми, власне, побачили з нашою сьогоднішньою гостю, панією Марією. Дякуємо вам за те, що знайшли час до нас, приєдналися. Повертайтеся ще про косметику, яку можна їсти. Це взагалі, по-моєму, цікава тема. І предмет окремої розмови. Так.